Звичайне українське поле, Черкащина, десь між селами. Пшениця, ґрунтова дорога, лінія електропередач на обрії. Нічого особливого. Таких полів в Україні тисячі. Але 6000 років тому, саме тут, під цією пшеницею, стояло найбільше місто на планеті. Не у Месопотамії, не в Єгипті. Тут. 450 гектарів, майже 3000 будинків, до 25 тисяч людей. А потім його спалили дощенту. І зробили це самі мешканці. Місто називають Тальянки за іменем сучасного села поруч. Воно існувало приблизно з 37 по 35 століття до нашої ери. Площа – 450 гектарів. Щоб уявити, це приблизно 600 футбольних полів. Археологи нарахували там близько 2700 будівель, а оцінки населення коливаються від 15 до 25 тисяч осіб. А тепер найважливіше – контекст. Подивімось, що відбувалось у той самий момент в інших куточках світу. У Єгипті ще немає фараонів і немає пірамід. До Хеопса лишається понад 1000 років. У Месопотамії Урук тільки-но починає розростатися. Стоунхендж ще не збудований. Писемності ще не існує ніде на планеті. Колесо тільки з'являється. І в цей самий час на території сучасної України стоять десятки поселень, кожне з яких більше за будь-що в тодішньому світі. Тальянки – 450 гектарів, Небелівка – 300, Майданицьке – 270, Доброводи – 250. Це не села, це міста. І за розмірами вони не мають конкурентів на планеті ще щонайменше 1000 років. Але вся ця історія має одну спільну, дуже дивну деталь. Кожне з цих міст закінчилось однаково. Їх спалили. Не одне, не два, усі. І не через 500 років занепаду, а приблизно через 50-80 років після заснування. Люди будували величезне місто, жили в ньому 2-3 покоління, а потім підпалювали власні домівки і йшли будувати нове поруч. І робили це знову. І знову. 1000 років поспіль. Навіщо? Це одне з найбільших питань європейської археології, і чесна відповідь звучить так – ми досі не знаємо. Але щоб зрозуміти, наскільки це дивно, спершу треба побачити, що саме вони спалювали, і як ці міста взагалі знайшли, бо шукали зовсім не їх. Історія відкриття трипільських мегаміст починається не з археолога з лопатою. Вона починається з людини, яка дивилась на карти. Сама трипільська культура була відома давно. Її відкрив ще наприкінці 19 століття археолог Вікентій Хвойка, назвавши за селом Трипілля на Київщині. Але майже 70 років по тому вважалося, що трипільці жили звичайними невеликими селами. Ніхто навіть не припускав, що десь під українськими полями можуть ховатись поселення розміром із сучасне місто. Усе змінило аерофотознімання. Коли з висоти подивились на звичайні поля Черкащини і Кіровоградщини, виявилось дещо дивне. На знімках проступали правильні геометричні фігури. Величезні кола й овали складені з сотень однакових плям. Плями – це місця, де під ґрунтом лежить перепалена глина від згорілих будинків. Вона інакше тримає вологу, тому й рослинність над нею росте трохи інакше. З землі цього не видно взагалі, з повітря видно чітко. Далі в справу вступила магнітометрія. Це метод, який дозволяє просвітити ґрунт, не копаючи його. Прилад фіксує найменші зміни магнітного поля, а перепалена глина дає дуже характерний сигнал.
Дослідники проходять полем із приладом, і на екрані поступово проступає план міста. Кожен будинок, кожна вулиця, кожне коло. І ось тут стався момент, який перевернув уявлення про європейський неоліт. Плани, що з'явились на екранах, показували не села. Вони показували міста з чіткою структурою, тисячі будівель, вибудованих концентричними колами, з проходами, кварталами і порожнім простором у центрі. Причому таких міст виявилось не одне і не два, цілий десяток, розкиданий по Уманщині та сусідніх районах. Сьогодні цей регіон досліджують спільно українські і міжнародні експедиції, і робота триває просто зараз. Кожен новий сезон додає до карти нові будинки, а іноді й нові поселення, про які раніше ніхто не знав. Але одна річ – побачити план на екрані, зовсім інша – уявити, як це виглядало насправді. Тому далі ми спробуємо пройтись цим містом так, ніби воно все ще стоїть. Уявімо, що ми стоїмо на краю цього міста приблизно в 36 столітті до нашої ери. Що ми бачимо? Перш за все, ми не бачимо кінця. 450 гектарів – це 4,5 квадратні кілометри забудови. Щоб перетнути таке місто пішки з одного краю до іншого, знадобилось би близько години. Причому весь цей час обабіч стояли б будинки, не поле, не ліс, а суцільна забудова. Будівель археологи нарахували близько 2700. Це не приблизна оцінка з повітря, це підрахунок за магнітометричним планом, де видно кожен окремий будинок. 2700 споруд, розставлених не хаотично, а за чіткою схемою, про яку ми поговоримо окремо. З населенням складніше, і тут варто бути чесними. Оцінки коливаються від 15 до 25 тисяч осіб. Розкид великий. Причина проста. Ми не знаємо, напевно, скільки будинків стояли заселеними одночасно. Якщо всі – це 25 тисяч. Якщо частина вже була покинута, поки будувались нові, виходить менше. Тому науковці дають діапазон, а не одну цифру. Але навіть нижня межа цього діапазону робить Тальянки найбільшим поселенням тогочасного світу. Щоб відчути цю цифру, порівняємо з чимось знайомим. 15-25 тисяч людей – це приблизно населення сучасного українського райцентру. Тільки 6 тисяч років тому, без металевих інструментів, без писемності, без держави, без царя і без армії. І все це посеред лісостепу, за тисячі кілометрів від будь-якої іншої цивілізації. І Тальянки – не поодинокий випадок. Небелівка – 300 гектарів, Майданецьке – 270, близько 1500 будівель, Доброводи – 250. Це не одне дивовижне місто, яке якось випадково виросло. Це ціла система великих міст, розташованих порівняно недалеко одне від одного. Але справжня дивина навіть не в розмірі. Вона в тому, як саме ці міста були сплановані. Бо коли археологи вперше побачили повний план Тальянок, стало зрозуміло – це не місто, що росло стихійно. Хтось продумав його заздалегідь. Коли ми уявляємо давнє місто, у голові зазвичай виникає одна й та сама картина. У центрі щось головне – храм, палац, площа. А навколо – будинки, від найбагатших ближче до центру до найбідніших на околиці. Так виглядали Урук, Вавилон, пізніше Афіни і Рим. Трипільське місто влаштоване геть інакше. Будинки в Тальянках і Майданецькому стоять концентричними колами. Одне коло всередині іншого, іноді два, іноді три чи більше. Будівлі в кожному колі розташовані щільно, торцями назовні, утворюючи майже суцільну стіну по периметру.
Між колами лишається простір, схожий на широку кільцеву вулицю. А тепер найдивніше. У самому центрі порожньо. Там немає ні храму, ні палацу, ні великої будівлі, яка б виділялась розмірами. Просто вільний простір, іноді дуже великий. Для археологів, які звикли шукати в центрі поселення щось головне, це виявилось справжньою несподіванкою. Що там відбувалось, питання відкрите. Найпоширеніша версія – це був спільний простір для всієї громади, місце для зборів, свят, обрядів. Можливо, туди заганяли худобу на ніч, можливо, там вирішували справи, що стосувались усіх, але жодної споруди, яка б це підтвердила, поки не знайшли. А отже, будь-яка версія лишається припущенням. Крім кілець, у планах помітні ще дві речі. По-перше, радіальні проходи, вулиці, що ведуть від краю міста до центру, перетинаючи кільця. По-друге, окремі більші будівлі розкидані між звичайними будинками. Їх умовно називають громадськими. Можливо, майстерні, можливо, місця зборів для окремого кварталу, але й тут точної відповіді немає. І тут виникає питання, яке важко обійти. Щоб побудувати таке місто, хтось мав спланувати його наперед. Хтось мав вирішити, де проходитиме кожне кільце, скільки будинків у ньому стане, де лишити прохід. 2500 будівель не виникають самі собою в правильній геометричній формі. Тобто, якесь спільне планування існувало. Питання лише в тому, хто саме його здійснював. Отже, ми маємо величезне, чітко сплановане місто без центральної будівлі. Час зайти всередину і подивитись, як виглядав звичайний трипільський будинок і що в ньому було. Трипільський будинок будували не з каменю і не з цегли. Основою був дерев'яний каркас, стовпи і переплетені між ними лозини. Зверху все це щедро обмазували глиною, змішаною з половою, і давали висохнути. Дах крили очеретом або соломою. Матеріали прості й доступні, але конструкція виходила міцною і теплою. І ось перша несподіванка. Багато трипільських будинків мали 2 поверхи. Ми знаємо це не з припущень, а завдяки унікальному типу знахідок. Самі трипільці ліпили з глини маленькі моделі власних домівок. Такі моделі знаходять у похованнях і на місцях поселень, і на них видно все – і дворівні, і дах, і вікна, і навіть внутрішнє облаштування. Всередині головним об'єктом була піч. Її ліпили з глини, і вона одночасно грала роль опалення, кухні і, судячи з усього, сакрального центру житла. Поруч із піччю зазвичай стояли великі посудини для зерна, лежанка, робоче місце. Підлогу теж робили глиняною, її спеціально опалювали, щоб зробити твердою. Саме ці опалені глиняні підлоги, які археологи називають майданчиками, і збереглися найкраще. А тепер про те, чим трипільці справді вражають – про кераміку. Їхній посуд розписували складними візерунками – спіралі, хвилясті лінії, кола, стилізовані фігури. Кольори – червоний, чорний, білий, по світлій глині. І це не поодинокі шедеври для знаті. Розписаний посуд знаходять у звичайних будинках тисячами. Жили трипільці із землеробства і скотарства. Вирощували пшеницю, ячмінь, горох, бобові, тримали корів, свиней, овець, кіз. Полювали й рибалили, але це було радше доповненням. Тобто прогодувати місто на 20 тисяч людей вдавалося звичайним сільським господарством. І саме тут, до речі, ховається один із ключів до головної загадки цього фільму. До речі, якщо розбирати такі деталі вам так само цікаво, як і нам, вподобайка під відео дуже допомагає каналу рости.
І якщо ви ще не підписані, саме час. Попереду ще багато таких історій. А зараз напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитесь і котра у вас зараз година. Отже, ми маємо величезне сплановане місто, двоповерхові будинки, розкішну кераміку, розвинене господарство. За всіма ознаками у такому суспільстві мали б бути правителі, знать, багатії. Але коли археологи почали шукати їх, не знайшли нікого. Коли археологи розкопують давнє місто, є речі, які вони очікують знайти майже автоматично. Будівлю, що виділяється розмірами і багатством, палац або храм. Поховання з коштовностями, які показують, хто тут був головним. Сліди майнової нерівності. Одні будинки більші, багатші, інші бідніші. Це базовий набір ознак складного суспільства, і він працює від Месопотамії до Мезоамерики. У трипільських мегамістах цього набору немає. Немає палацу. Немає храму, який би домінував над містом. Є, як ми говорили, більші будівлі, розкидані між звичайними, але вони більші не в рази, а помірно, і не стоять у центрі як головні. Загалом будинки в Тальянках і Майданецькому напрочуд однакові, приблизно одного розміру, однакової конструкції, з однаковим набором речей усередині. Але найдивніше інше. Пам'ятаєте, як у попередньому фільмі ми розповідали про скіфські кургани, де за поховальним інвентарем видно все – хто був царем, хто воїном, хто слугою. У трипільців для більшої частини їхньої історії поховань просто немає. Не бідних, не багатих, жодних. Тисячі людей жили, помирали протягом століть, а могильників археологи майже не знаходять. Куди дівалися померлі – окреме відкрите питання. Могильники з'являються лише в пізній період існування культури. Що робили з тілами до того? Кремація, викладання просто неба, щось інше – науковці не знають. Це одна з найбільших прогалин у наших знаннях про трипільців. Ми детально знаємо, як вони жили, і майже нічого, як ховали своїх. І ось що з цього виходить. Ми маємо найбільші поселення тогочасного світу, без слідів царя, без палацу, без явної нерівності. Для порівняння, у Месопотамії того ж часу вже з'являються храмові комплекси, які контролюють ресурси, а трохи згодом – правителі, писемність, податки. У Єгипті формується влада, яка невдовзі приведе до фараонів і пірамід. А в українському лісостепу 20 тисяч людей якось живуть разом і не залишають слідів того, хто ними керував. Пояснення пропонують різні. Одна версія – влада існувала, але не залишала матеріальних слідів. Авторитет старішин, жерців, глав родів, який тримався на традиції, а не на багатстві. Друга – суспільство справді було значно рівнішим за сусідні, і рішення ухвалювали спільно, на тих самих зборах у порожньому центрі. Ця друга версія останнім часом активно обговорюється в науковій літературі. Трипільські мегаміста стали одним із головних прикладів того, що велике суспільство теоретично може існувати без жорсткої ієрархії, але це саме обговорення, а не доведений висновок. Отже, картина складається дуже незвична. Гігантські міста, розкішна кераміка, продумане планування і жодного сліду правителя. Але найголовніша загадка ще попереду. Бо кожне з цих міст, без винятку, закінчило однаково – у вогні. Коли археолог копає трипільське поселення, він рано чи пізно доходить до одного і того самого шару. Товстої, щільної маси перепаленої глини помаранчево-червоного кольору. Це і є те, що лишилось від будинку після пожежі. І такий шар
лежить під кожним будинком кожного мегаміста, яке ми знаємо. Не під частиною будинків, не в одному кварталі, під усіма. Тальянки згоріли, Майданецьке згоріло, Небелівка згоріла, Доброводи згоріли, і десятки менших поселень теж. Причому це не була одна велика катастрофа, після якої культура зникла. Після кожної такої пожежі люди просто будували нове місто неподалік, і за 50-80 років спалювали і його. Перше, що спадає на думку – напад. Прийшов ворог, спалив місто, жителі втекли. Версія логічна, але археологія її не підтверджує. І ось чому. На місцях пожеж не знаходять того, що обов'язково лишається після нападу. Немає непохованих тіл, а під час різанини вони були б. Немає наконечників стріл у стінах, немає слідів бою. Немає ознак поспішної втечі, люди не кидали цінні речі абияк. І головне, немає жодних укріплень, які б свідчили, що ці міста взагалі очікували нападу. Ані валів, ані ровів, ані стін навколо. Але найпереконливіший аргумент – температура. Звичайна пожежа в глиняно-дерев'яному будинку не дає такого жару, щоб глина перетворилася на кераміку. А в трипільських будинках вона саме така – обпалена наскрізь, тверда, місцями оплавлена. Щоб довести глину до такого стану, потрібен тривалий, дуже сильний вогонь. Тобто в будинок треба було спеціально нанести пального – соломи, хмизу, дров і підтримувати горіння. Випадково так не горить. Ворог, який поспішає, теж так не палить. Є ще одна деталь, яка додає цій картині майже ритуального відтінку. За спостереженнями дослідників, у частині випадків першою руйнували піч, те саме серце будинку, про яке ми говорили раніше. Не стіни, не дах, спочатку піч. Так, ніби будинок треба було спершу вбити, а вже потім спалити. Отже, висновок археологів однозначний – міста спалювали свідомо, підготовлено, і робили це самі мешканці. Питання лишається одне – навіщо? І тут наука пропонує 3 різні відповіді, жодна з яких поки не перемогла остаточно. Почнемо з найпрозаїчнішого пояснення, того, у якому немає жодної містики. Земля просто виснажувалась. Порахуємо. Місто на 20 тисяч людей треба годувати щодня. Це означає величезні посівні площі навколо. І не десь у далині, а в межах денного переходу, бо зерно треба возити. Плюс пасовища для худоби, а її теж тримали тисячами голів. За приблизними оцінками, щоб прогодувати таке місто, потрібні були десятки квадратних кілометрів оброблюваної землі навколо нього. А тепер головне. У трипільців не було ні мінеральних добрив, ні складної сівозміни в сучасному розумінні, ні плуга, здатного глибоко підіймати ґрунт. Земля, яку засівають рік за роком без відновлення, поступово втрачає родючість. Спершу врожай трохи менший, потім ще менший. Через кілька десятиліть поля навколо міста дають уже не те, що давали на початку. І це ще не все. Є другий ресурс, про який згадують рідше – дерево. Тисячі будинків будували з дерева. Тисячі глиняних печей топили щодня цілий рік. Кераміку, якою так славляться трипільці, теж треба було випалювати, а це знову дрова. І багато. Ліс навколо великого міста зникав швидко, і чим більше місто, тим швидше. І ось тут цифри складаються напрочуд добре. Ті самі 50-80 років, через які трипільці залишали місто, це приблизно 2-3 покоління. Саме такий строк потрібен, щоб виснажити ґрунти навколо великого поселення і вирубати найближчий ліс. Тобто цикл переселення збігається з циклом виснаження ресурсів майже ідеально.
Але тут ця версія впирається в стіну. Виснаження ґрунту чудово пояснює, чому трипільці йшли, і абсолютно не пояснює, чому вони палили. Якщо земля втомилась, просто зберись і переселись. Залиш будинки стояти, вони нікому не заважають і, можливо, ще знадобляться комусь пізніше. Натомість трипільці щоразу витрачали додаткові зусилля, зносили пальне, готували будівлі, підпалювали ціле місто. Це робота, а не економія. Тому більшість дослідників сьогодні вважає, що виснаження ресурсів – це найімовірніша частина відповіді, але не вся відповідь. Щоб пояснити саме вогонь, доводиться шукати причину не в полях, а в головах. І тут з'являється друга версія, та, у якій будинок був не просто спорудою. Друга версія виходить із простої, але незвичної для нас думки. Для трипільців будинок міг бути не просто спорудою. Він міг бути чимось живим, сутністю, яка народжується, живе разом із родиною і врешті помирає. На користь цього говорять самі трипільці, точніше, ті глиняні моделі будинків, про які ми вже згадували. Люди не ліплять мініатюрні копії власних сараїв просто так. Якщо будинок регулярно відтворюють у глині, кладуть у певні місця, роблять із нього окремий предмет, значить, він щось означав понад свою побутову функцію. Друга підказка – та сама піч. Ми вже казали, за спостереженнями дослідників, її часто руйнували першою, ще до того, як підпалити будівлю. У багатьох традиційних культурах світу вогнище – це буквально серце дому, місце, де живе його дух. Якщо трипільці мислили схоже, то послідовність стає зрозумілою. Спершу зупиняють серце, і тільки потім тіло віддають вогню. І тут з'являється найцікавіша деталь усієї версії. Пам'ятаєте, що для більшої частини трипільської історії археологи майже не знаходять поховань? Деякі дослідники припускають, що це не випадковість, а частина тієї самої системи уявлень. Якщо будинок мислився як живе тіло, то, можливо, і його спалення було своєрідним похованням, тільки не людини, а дому, а заразом і всього, що в ньому лишалось. І ось тут історія починає ламати звичну логіку. Бо якщо кожен будинок мав свій життєвий цикл, то місто з 2700 будинків – це не просто поселення, це організм, який теж старіє. І коли настає час, він помирає цілком, разом з усіма своїми домівками, за одну ніч. А наступне покоління будує нове, поруч, з нуля, за тією ж схемою. Проблема цієї версії – її майже неможливо перевірити. Вірування не залишають слідів у ґрунті. Ми можемо знайти зруйновану піч, але не можемо викопати причину, з якої її зруйнували. Тому ритуальне пояснення виглядає переконливим, воно добре пояснює саме вогонь, але доказів у звичному археологічному сенсі в нього немає і, найімовірніше, не буде. Тому дехто з дослідників шукає третє пояснення, таке, що не потребує ні виснажених полів, ні віри в живі будинки. Пояснення, у якому спалення міста було свідомим соціальним рішенням. Третя версія – наймолодша з трьох і найсміливіша. Вона починається з простого спостереження про те, що відбувається з будь-яким осілим суспільством, яке живе на одному місці кілька поколінь. Уявіть місто, яке стоїть на місці 50 років. За цей час хтось збудував дім трохи ближче до найкращої землі. Хтось накопичив більше худоби, і його стадо зростає швидше, ніж у сусіда. Хтось передав синові не тільки будинок, а й запаси, і той стартував із кращої позиції. Через 2-3 покоління різниця вже помітна. Через 5 – це вже інше суспільство з верхівкою і низами.
Саме так, за загальною логікою, і виникали перші ієрархії в давніх суспільствах – від Месопотамії до Мезоамерики. Накопичення породжує нерівність, нерівність породжує владу, влада будує собі палац. І ось тут третя версія пропонує несподіване припущення. А що, як трипільці цей процес щоразу обнуляли? Спалення міста знищує все накопичене матеріальне разом. Згорають будинки, і великі, і малі, згорають запаси, згорає різниця між тим, хто встиг більше, і тим, хто менше. А далі всі разом ідуть на нове місце і будують нові будинки, однакові, за тією самою схемою з нуля. І цикл починається спочатку. І ось чим ця версія сильна. Вона одним пострілом пояснює обидві головні загадки цього фільму. Чому в мегамістах немає палаців, багатих поховань і слідів правителя? Тому що нерівність просто не встигала накопичитись. І чому міста спалювали? Бо саме спалення й було механізмом, який цього не дозволяв. Важливо тільки не уявляти це як свідому політику. Навряд чи трипільці збирались у центрі міста й ухвалювали рішення боротися з майновим розшаруванням. Значно ймовірніше, що це була традиція, звичай, який передавався поколіннями. Приходить час, місто віддають вогню. А те, що цей звичай заодно тримав суспільство рівним, могло бути наслідком, який ніхто спеціально не планував. Найчесніша оцінка цієї версії така – вона елегантна, вона добре пояснює факти, і вона найменш доведена з трьох. Ми не можемо залізти в голови людей, які жили 6 тисяч років тому, але хай яким було справжнє пояснення, воно перестало працювати, бо приблизно у 29 столітті до нашої ери мегаміста зникають і вже не відроджуються. Цикл, який тримався близько 1000 років, урешті зупинився. Мегаміста перестали будувати. Не одне з них, а всі. І, що особливо важливо, нових таких поселень уже ніколи не з'явилось. Ні через 100 років, ні через 1000. Перша причина, яку називають дослідники – клімат. Приблизно в 3-му тисячолітті до нашої ери значна частина регіону переживає посушливий період. Дощів менше, врожаї нестабільні. І тут велике місто перетворюється з переваги на вразливість. 20 тисяч людей неможливо прогодувати, якщо поля дають менше, ніж завжди. Маленьке село переживе поганий рік, мегамісто – ні. Друга причина – сусіди. Саме в цей час зі сходу, зі степу, дедалі активніше приходять скотарські спільноти. Серед них носії ямної культури, про яку ми розповідали в окремому фільмі. Ті самі люди з курганами, возами і рухливим способом життя. У них зовсім інша модель існування. Не велике осіле місто, а мобільність, стада і здатність швидко змінювати місце, коли земля перестає годувати. І в умовах посухи друга модель виявилась просто практичнішою. Коли земля висихає, той, хто може зібратись і піти за кращим пасовищем, у виграші. Той, хто прив'язаний до величезного міста і полів навколо нього, у програші. Але тут важливо сказати чітко, бо цей момент часто перекручують. Трипільці нікуди не поділись і не були винищені. Немає жодних слідів масової різанини чи завоювання. Те, що відбулось, виглядає радше як поступове розчинення. Великі міста розпадаються на маленькі поселення. Люди розходяться меншими групами, змішуються із сусідами, переймають частину їхніх звичок і передають свої. Тобто це не кінець народу, це кінець конкретного способу життя, способу, за якого 20 тисяч людей селяться разом у величезному місті без правителя.
Самі люди, їхні знання, їхня кров нікуди не зникли. Вони стали одним із шарів, з яких далі складалась історія цієї землі, а поверх них ляжуть ще шари – скіфи, сармати, слов'яни, і кожен додасть своє. Отже, мегаміста зникли, але сліди їхнього існування лежать під українськими полями досі, і кожен новий сезон розкопок додає до цієї картини щось нове. Ми почали цей фільм зі звичайного поля на Черкащині. Пшениця, ґрунтова дорога, нічого особливого. А завершуємо розумінням, що під такими полями лежать залишки найбільших міст, які існували на планеті у свій час. Що ми знаємо напевно? Що 6 тисяч років тому тут стояли поселення на 450 гектарів, що в них жили десятки тисяч людей, що будинки стояли концентричними колами, а центр лишався порожнім, що ці люди робили дивовижну кераміку, будували двоповерхові будинки і ліпили їхні глиняні моделі, і що кожні 50-80 років вони спалювали власне місто дощенту і будували нове. А чого не знаємо, теж чимало. Не знаємо, хто планував ці міста. Не знаємо, що відбувалось у порожньому центрі. Не знаємо, де вони ховали своїх померлих протягом століть. І головне, не знаємо, навіщо палили. Виснажена земля, ритуал прощання з домом, спосіб не дати накопичитись нерівності, 3 версії, і жодна поки не перемогла. І ось що з цього лишається нам. На цій землі шар за шаром жили різні люди. Трипільці з їхніми велетенськими містами, степовики з курганами, скіфи із золотом, сармати, слов'яни і далі до нас. Кожен шар додав щось своє, і всі вони лежать під одними і тими самими полями. Це не окремі чужі історії, це послідовні розділи однієї дуже довгої історії цієї землі. І ця історія досі відкривається. Розкопки трипільських поселень тривають просто зараз, і кожен сезон додає нові будинки на карту. Але водночас частина цієї спадщини зникає. Поля розорюють дедалі глибше, ділянки забудовують, а останні роки додали до цього ще й війну. Скільки трипільських міст ми втратили, так і не дізнавшись про них, порахувати неможливо. Якщо ця історія вразила вас, так само як і нас під час її дослідження, вподобайка під відео дійсно допомагає таким документальним проєктам існувати далі. А в коментарях напишіть свою версію, чому, на вашу думку, трипільці спалювали власні міста. Виснажена земля, ритуал прощання з домом, спосіб не дати комусь піднятись над іншими – чи щось четверте, про що науковці ще не здогадались. Нам справді цікаво читати ваші відповіді. А ми повертаємось туди, звідки почали, до звичайного поля. Сонце вже сідає, і пшениця хилиться від вітру, так само, як хилилась 6 тисяч років тому. Під цим корінням лежить перепалена глина, стіни будинків, у яких народжувались і вмирали люди, печі, біля яких грілись діти, ціле місто, яке колись було найбільшим на планеті. Воно все ще тут, просто чекає, поки хтось прийде і запитає. Дякуємо, що дивились до кінця.